вечора, на календарі 23 вересня, середа, екватор поточного робочого тижня. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. В студії Павло Москалюк. Вітаю вас і традиційно насамперед про головні події стисло. Президент Міжнародного благодійного фонду «Європейський міст», народна артистка України Оксана Білозір вручила сертифікати медичного страхування за програмою «Сім'я солдата». Це безкоштовне страхування з великим фінансовим забезпеченням від ризиків, травматизму, 7 важливих таких ризикованих хворіб, які ні одна страхова компанія не дає, і також виплати по похованню. Жителі Нового Бугу втомились чекати допомоги по ремонту доріг. Люди самотужки латають дірки. До цього залучили місцевих спеціалістів та важку техніку новобузьких підприємців. Ми цим прикладом, я хочу підчеркнути, що люди самоорганізовуються. І їм також набридло вже їздити по цих дорогах, які вони не піддаються ніякої критики. Бруд, сміття, нічні пригоди соціальних осіб. Сьогодення жителі будинку по космонавтів 144 про намагання достукатись до представників влади повернути установу дітям. Спеціальний репортаж випуску. Ну, тепер про це те інше більше. Отже, з 20 вересня громадські активісти на чолі з Меджлісом кримсько-татарського народу блокують в'їзд вантажівок через адміністративний кордон окупованого Росією півострова Крим. Через 3 пункти пропуску – Чонгар, Каланчак і Чаплинку – з Херсонської області не пропускають вантажівки, вимагаючи деокупації Криму і відновлення територіальної цілісності України. Жодна із фур з моменту блокади не перетнула адміністративний кордон. Деякі з вантажівок розвертаються та повертають назад. Інші чекають на пункті пропуску. За словами заступника начальника ОМВС в Херсонській області Іллі Ківи, серед водіїв фур нормальні настрої. Проте правоохоронці все одно працюють з ними та ведуть інформаційно-роз'яснювальну роботу, аби настрої на пунктах пропуску були контрольованими. До громадянської блокади півострову приєдналися і миколаївці. Пліч-опліч з кримськими татарами, самообороною з Кадовська, правим сектором, Айдаром та іншими патріотами наші земляки зараз перебувають на кордоні з окупованим Кримом. Організатори планували поставити блокпост на останньому повороті перед прикордонною заставою, але від неї до самого кордону вистроїлась черга із понад 100 фур. За словами самого Рефата Чубарова, завдяки нашим миколаївським дівчатам не вдається проїхати бажаючим вантажним автомобілям. Нам завжди потрібні будуть люди, которые по своей воле приедут нас поддерживать. Выбирайте 3 контрольно-пропускных пункта. Каланчак, Чаплинка, Чонгар. Связывайтесь с теми, кто уже есть с ваших областей здесь, в частности, и с Николаевской области. Связывайтесь с организаторами, приезжайте. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу додав, що потрібні активісти з продуктами і теплими речами, а ще пообіцяв, акція триватиме до повної деокупації півострова. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І ось оновлене повідомлення: на адміністративному кордоні з окупованим Кримом продовжується акція продовольчої блокади півострова. Перші 2 дні акції пройшли відносно спокійно. За даними заступника керівника управління Міністерства внутрішніх справ України в Херсонській області Іллі Ківи, на адміністративному кордоні з Кримом більше не залишилось черги із фур. Всі роз'їхались. Ківа також повідомив, що акція по блокаді переміщується вглиб материка на 10 кілометрів. Лише 1 доба на відпустку. Вчора Миколаївська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» зустріла Олену Волинську, жінку-розвідницю, котра вже 9 місяців несе службу у зоні АТО. Подробиці далі в матеріалі. Громадська активістка Олена Волинська – жінка, відома не тільки у місті Первомайськ Миколаївської області, а й далеко за його межами. З перших днів проведення антитерористичної операції на сході нашої країни разом із громадською організацією «Ніхто крім нас» Олена Васильівна вела активну волонтерську роботу. Постійно їздила у зону АТО, куди привозила все необхідне для бійців – продукти харчування, ліки, одяг, взуття. 29 січня цього року жінка вирішила добровольцем вступити до лав Збройних сил України, пройшла навчання і зараз несе службу у розвідці у зоні АТО. Це обов'язок. І тут не можна, вибору ніякого не може стояти. Я люблю своє місто, в мене є робота, в мене є машина, квартира, діти, їхнє будуще. Мені є що захищати. І тому для мене навіть не стояло. Я би ще раніше пішла, просто тоді ще не брали, але вже коли вийшов наказ, що стали жінок брати до 60 років,
Для мене це не стало ніякою проблемою. Я дуже вдячна судьбі, мабуть, за те, що вона мене зіткнула з такими людьми, які мені попадалися. Це був широкий лан, це було моє командування і хлопці, які служили зі мною. Це був Дніпропетровськ, де я була на обученні. Це приїхавши в Гончарівськ, люди, з якими я зараз служу. Це було спочатку, я була в ПВЗ, це польовий вузол зв'язку. На питання, як їй вдається у таких складних умовах підтримувати себе у формі, Олена Василівна стверджує, що війна для жінки – це ще не привід бути негарною. Хлопці сміються, де там твоя косметичка? Я свою косметичку, я стараюся вночі, коли навіть всі лягли спати, тихенько зробити нігті. Підкрасити, понятно, що манікюр великий не зробиш з нігтями, але все одно, щоб і нігті були в порядку, і так же і покраситься, так же десь постригтись, коли там є нагода виїхати до міста. Я ж жінка, навіть на війні я жінка. По-перше, там немає такого, як з'їв сам, скурив сам. Там все ділиться. Там є ось такий кусочок сала. Значить, ми його поділили на всіх, дві картоплини пожарили, по кусочку взяли, ну всі з'їли. Оце братство, оце все. Ну деяка цукерочка, деякий виноградик, деяке яблучко. Альона, це тобі. Олена Волинська має чимало планів на майбутнє та впевнена, що обов'язково повернеться додому до своїх дітей. Таку жінка дуже вдячна всім, хто допомагав їй всі ці 9 довгих місяців служби. Я не можу теж передати емоції, аби ви знали, наскільки важливо, коли відкриваєш носочки, а там записочка від бабушки, яка пише «Синочок, і в'яжу ці носочки вночі, аби вони тебе зігрівали в полях». І оці слова, це була бабушка Єфросінія, яку я не знаю і не побачу, я не знаю, звідки та бабушка Єфросінія. Діти зі школ вишивають рушнички, на них пишуть гарні слова. У нас кожен подаруночок, оце все таке висить на стіні. Навіть якщо хтось з хлопців не так себе веде, я завжди кажу, а ну читай, оце ти оце так себе ведеш, щоб оце діти писали тобі. Їм стидно. Я вдячна дуже всім і ніколаївським ось волонтерам, Танюші. Я ще не знайома жінкою, вони мені пересилали посилочки і вділи мене, і взули. Я дуже благодарна. Я дуже, так хочу сказати, від всіх хлопців наших за станочок, за зубну пасточку, за пакетик крупи. Це все дуже важливо. Я вам хочу подякувати, бо якби не волонтери, нічого б не було. Сьогодні президент Міжнародного благодійного фонду «Європейський міст». Народна артистка України Оксана Білозір вручила перші сертифікати медичного страхування за програмою фонду «Сім'я солдата». Поліс за номером 1 отримала для себе і своїх дітей Ольга Карачевська, дружина загиблого в Криму українського офіцера. Дуже вдячний вам за підтримку України сьогодні, бо ви залишились мужньою, перенесли таке горе. І сертифікат номер 1 вручається вам. Вами відкривається програма «Сім'я солдата». Ми з вами, як і завжди, спілкувалися і виконуємо то поручення, яке у нас є від громади, як жителів Миколаївської області, вам і вашій сім'ї. В цьому році ми закінчимо ремонт і передадимо квартиру. Підтримка відчувається, причому ну, і зі сторони просто людей, и со стороны властей. Ну, то есть никто без внимания так вот не оставил. Ну, слава Богу, спасибо большое за это, потому что ну, это очень важно, это очень поддерживает. Потім представники фонду разом з головою облдержадміністрації Вадимом Меріковим відвідали військовий госпіталь, де поспілкувалися з воїнами, які знаходяться на лікуванні, а також вручили сертифікати ще одній сім'ї миколаївського військового. Програма «Сім'я солдата» довгострокова, розрахована на допомогу родинам воїнів АТО. Це безкоштовне страхування з великим фінансовим забезпеченням від ризиків, травматизму, 7 важливих таких ризикованих хворіб, які ні одна страхова компанія не дає, і також виплати по похованню. Проєкт розраховано не на один день і не ради виборів, проєкт розраховано мінімум на 10 років. Ми хочемо охватити кожну сім'ю, яка або муж, або батько, або брат, або син – став живим щитом за Україну. Робота фонду за програмою «Сім'я солдата» лише розпочалася. Ще один напрямок допомоги українським військовим – це будівництво соціального житла. Наші проблеми спільні, що тільки спільно ми їх вирішимо. Якщо ми з честю і совістю перейдемо до вирішення цих проблем,
ми і перемогу здобудемо, і будемо щасливими і успішними у своїй рідній країні. Катерина Трегубова, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини. На обліку в службі зайнятості Ленінського району в даний час перебуває близько 900 осіб. З кожною людиною ведеться постійна індивідуальна робота. Центр організовує навчання з підвищення кваліфікації. Та найбільш ефективним способом пошуку роботи є ярмарки вакансій. Віктор стоїть на обліку у центрі зайнятості майже рік. Чоловік довгий час працював за кордоном. До України повернувся після загострення ситуації на сході нашої держави. Відразу пішов до військкомату. У складі 79-ї окремої аеромобільної бригади понад півроку перебував у зоні проведення антитерористичної операції. Після повернення з гарячої точки почались проблеми. У мене була більша проблема з жінкою, тобто розстався, прийшлося розвестись. Не знаю, вона просто цього не витримала, мабуть, скоріше всього. Після демобілізації знову їхати за кордон Віктор не схотів. Переконаний, його військовий досвід ще знадобиться на фронті. Зараз перебуває в резерві армії та чекає на дзвінок з військкомату. Роботу в місті знайти не може, навіть попри те, що має дві освіти – машиніст краномостових підйомників та електрогазозварювальник. Подібні заходи чоловік відвідує регулярно, але поки що йому не щастить. У нас зараз дуже важко знайти роботу, коли йде по всіх підприємствах скорочення, закривання, то нам дуже приємно, що в нас виходить трудоустроювати людей. Центр зайнятості тісно співпрацює з усіма підприємствами району, це близько 800 установ. Та вакансії є не на багатьох підприємствах. На даній виставці є пропозиції лише від 3 потенційних роботодавців. В настоящее время нам не вистачає сварщиков. В основном 5-го разряда, желательно тех сварщиков, которые умеют варить трубы под давлением. Не хватает нам вогнетривника, это печника по-русски, это самое, уже 3 месяца ищем. Мы постоянно участвуем во всех ярмарках вакансий, потому что вакансии у нас есть всегда. Их немного, но из-за того, что у нас невысокие оклады, у нас текучесть кадров, и поэтому мы посещаем все ярмарки вакансий. Как правило, 1-2 человека приходят к нам на работу. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Проблемні питання ведення бізнесу та свої пропозиції до органів місцевої влади обговорили під час засідання круглого столу в Миколаєві представники малого і середнього бізнесу. Захід відбувся в рамках програми «Впевнений бізнес. Заможна громада». Її мета – вивчення проблем, які існують в малому та середньому бізнесі, як на загальнодержавному, так і місцевому рівні. Програма працює в 10 регіонах України. Малий бізнес сьогодні не розвивається, малий бізнес занепадає. На превеликий жаль, тільки за 2014 рік, тільки по Миколаївській області, в нас закрилося, зупинило свою діяльність більше 20 тисяч суб'єктів господарювання. Ми прорахували, наш регіон недополучив майже півмільйона. У липні 2015 року бізнес-спільнота Миколаєва створила коаліцію для напрацювання вимог до майбутньої влади. Серед основних проблем – недосконала робота Центру надання адміністративних послуг у місті. Дуже багато проблем по сплаті місцевих податків. Сьогодні замість того, щоб влада місцева стимулювала сплату податків місцевих, сьогодні створені такі умови, що підприємець змушений йти в тінь. На превеликий жаль, з цим миритися не можна. І таких питань дуже багато. За результатами роботи фокус-груп напрацьовано більше 40 вимог на національному і місцевому рівнях, з яких після опитування бізнесу обрано топ-10. Їх буде включено до меморандуму для підписання політичними партіями і кандидатами в депутати. Эта программа предусматривает пересмотр законодательства и предложения предпринимателей, что бы они хотели, как они видят вообще вот эти реформы, как они видят, какие законодательные акты должны быть приняты как на национальном, так и на местном уровне. 30 вересня відбудуться парламентські слухання, на яких представлять всі ці проблемні питання. Участь у них братиме і делегація з Миколаєва. Ми сьогодні якраз на цьому форумі питаємося сформировать свои требования к местным органам власти, которые должны опираться на плечо малого и среднего бизнеса, который даст экономический подъем нашего региона. Формуючи вимоги до політичних сил і кандидатів депутати, бізнес-спільнота своїм основним завданням визначила внесення таких змін на місцевому рівні, які стали перешкодою для корупції та створення прозорих і рівних умов для усіх підприємців. Тетяна Гуменна, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
Жителі Нового Бугу, котрі блокували трасу обласного значення, вимагаючи ремонту доріг, що ведуть до їх населеного пункту, втомилися чекати на допомогу. Люди самотужки взялись латати дірки в асфальті. До цього залучили місцевих спеціалістів та важку техніку новобузьких підприємців. Після блокування траси голова Новобузької районної ради зібрав нараду, на яку запросили місцевих бізнесменів. У результаті вирішили відремонтувати найбільш проблемні ділянки автошляхів в населеному пункті власними силами. Ми цим прикладом, я хочу підчеркнути, що люди самоорганізовуються. І їм також набридло вже їздити по цих дорогах, які вони не піддаються ніякій критиці. Місцеві бізнесмени надали для ремонту важку техніку, пальне, піщано-гранітну суміш. Призначили навіть спеціаліста, який вестиме облік використаних матеріалів. Буквально вчора я бачив, що звільнили керівника «Укравтодора». Я думаю, може прийде нова людина, яка буде добиватися, щоб виділялись кошти. Капітального ремонту потребує ділянка дороги довжиною в 16 кілометрів. Водії взагалі об'їжджають її полями, так більше шансів дістатися до місця призначення. Інші автошляхи вимагають хоча б ямкового ремонту. Місцеві жителі поки що вирішили засипати гранітно-піщаною сумішю хоча б найбільш глибокі ями на дорогах. Для того, щоб дати хоч якийсь маломальський приїзд, треба, щоб місцева влада підключалася. З якими там способами фермерів піднімати мало-мало, значить, і на ці дороги, щоб малими затратами дати хоч якийсь проїзд. Для ремонту доріг у Новому Бузі необхідні 50 мільйонів гривень. Люди розуміють, що таку суму самотужки їм не зібрати. А це латання доріг – лише тимчасовий вихід із ситуації. Тож продовжують писати листи у владні кабінети і збирати підписи під петицією на сайті президента України. Наталія Якобсон, Юрій Чемирис. Телевізійні новини Миколаївщини. Бруд, сміття, нічні пригоди асоціальних осіб. Ось таке сьогодення жителі будинку по космонавтів 144. На їх подвір'ї розташувався закинутий відомчий дитячий садок колишнього заводу мастильних систем. 2012 року будівлю продали приватним особам. З того часу почались неприємності. Спеціальний репортаж випуску. Любов Севрюк мешкає у будинку за адресою космонавтів 146А. Вікна її квартири якраз виходять на територію закинутого дитячого садочку. Всі звернення до представників міської влади, правоохоронних органів, санепідемстанції, депутатського корпусу залишаються без відповідей. Катастрофа повна. Ну і собачок там, не знаю, скільки там, 50 штук чи скільки. Дуже багато. Нападають на людей, от тут пройти. У нас медсестра ходить в поліклініку вокруг. Тому що боїться. Як з'ясувалося, два роки тому власник приміщення розпочав ремонтні роботи. З першого погляду реконструкція планувалася серйозна. Відновлено покрівлю, встановлено пластикові склопакети. Мешканці будинків, які розташовані поруч, були свідками накопичення великої кількості будівельного сміття. Це є свідченням, що у самій будівлі здійснювались капітальні роботи. Проте ентузіазм швидко згас. А садочок в цьому мікрорайоні Миколаєва конче необхідний. Огромна необхідність відкрити дитячий сад. У нас дуже огромна черга. У нас в дитячому саду люди ходять, а що нам робити? Откуда ми знаємо, що робити? Представник ініціативної групи жителів подвір'я Ірина Бабіч мешкає тут 27 років поспіль. Останні три вона оббиває пороги владних кабінетів. Я звернулася з листом до інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю з проханням з'ясувати, хто дав дозвіл на будівельні роботи, реконструкцію, кому належить майно і з вимогою припинити, якщо вони незаконні. Цікавого було в цій відповіді те, що дозволу на проведення реконструкції будівлі інспекція не видавала. Тобто стало зрозуміло, що ці роботи незаконні. Відновлення дитячого садочку призупинилось після виходу на місце інспекторів. З проханням допомогти у розв'язанні питання Ірина Бабіч у 2015-му вже звернулася до губернатора Вадима Мєрікова. Листа мешканців подвір'я вже перенаправлено на міських спеціалістів. Попереднє спілкування з депутатом Анатолієм Дюміним дещо пролило світло на таємницю будівлі призрака. 2012 року колишній відомчий дитячий садочок продали компанії «Стройінвест». Пізніше через посередника будівля знову відійшла у власність приватної особи. До сьогодні ані ім'я, ані прізвище цієї людини не фігурує в жодному з документів. Кому належить це майно? Я домогтися ні від кого не могла. Офіційна відповідь говорить одній приватній особі. Тобто зрозуміло, що тут діло якесь нечисте, коли прізвище власника не оголошується.
Законністю купівлі-продажу дитячого садочка представники ініціативної групи готові поцікавитись у прокурорів. Відповідного листа відправили на адресу начальника управління освіти міськвиконкому Ганни Деркач. На відповідь чекають. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбувся круглий стіл на тему посилення ролі інститутів громадянського суспільства у сфері захисту прав та законних інтересів дитини. В заході брали участь всеукраїнські експерти, представники миколаївських громадських організацій, які опікуються дітьми та волонтери. Круглий стіл відбувся за ініціативи уповноваженого президента України з прав дитини Миколи Кулеби. Основними завданнями заходу стало вивчення проблематики в регіоні та розробка плану дій, які б дозволили покращити життя дітей, котрі не мають батьків або опікунів. Зокрема, дітей, які перебувають в інтернатних закладах, і тих, котрі потрапили під негативний вплив вулиці. І, власне, основною метою сьогоднішнього нашого круглого столу є познайомитись один з одним і зрозуміти наші можливості в співпраці, такої максимально ефективної, не паперової, а максимально предметно конкретно, я б так сказав. Ну і, звичайно, хочеться в ході цієї зустрічі обирати питання, які, власне, специфічні для Миколаївщини, тому що кожен регіон має специфіку. Головними темами діалогу стали посилення ролі інститутів громадянського суспільства у сфері захисту та законних інтересів дитини та наставництво як форми роботи з дітьми, які перебувають у закладах колективної опіки. На сьогодні існує багато прикладів, коли життя дитини-сироти змінюється на краще з появою наставника. Наставництво – це така форма, коли доросла людина хоче допомогти, вона приходить до дитини в заклад, там, де та дитина виховується, регулярно, на регулярній основі, мінімум один раз в тиждень, мінімум на одну годину, і вони будують просто дружні стосунки. І от коли ті стосунки зав'язуються, потім, коли дитина виходить, попадає в дорослий світ, скажімо так, ця доросла людина є поруч. Дана форма повністю адаптована під українське суспільство та вже показує свою ефективність. Програма дає змогу кожному допомогти дитині вразливих категорій. На даний момент вже 130 пар наставник, дитина активно співпрацюють. Катерина Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Вихованцю спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи паралімпійського резерву вкрай необхідна допомога. Юрій Щепанський – заслужений майстер спорту України з тенісу, вихованець Миколаївської обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи паралімпійського резерву, наразі перебуває в комі в лікарні в Білій Церкві і потребує нашої допомоги. 20 вересня після перебування в Києві приблизно о 22:30 його було знайдено на пероні станції Біла Церква з тяжкою відкритою черепно-мозковою травмою. Причини наразі не встановлені. 21 вересня Юрію зробили складну операцію, видаливши частину гематоми. Спортсмен перебуває в лікарні у важкому стані. Директор та тренери Миколаївської обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи паралімпійського резерву звертаються до усіх небайдужих надати матеріальну допомогу для лікування хлопця. Контактні особи – директор спортшколи Алла Юріївна Черевко, тренер Дмитро Миколаєвич Куценко. Телефон 050-969-06-66. Карта «Приватбанку» для перерахунку коштів 51-68-75-72-21-01-34-61. Триває третій виставковий цикл «Нові імена Миколаївщини». Сьогодні за сприяння обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, а також обласного народного творчого об'єднання художників-аматорів та майстрів декоративно-ужиткового мистецтва Прибужжя, в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми» відкрилась персональна виставка живопису та декоративного розпису майстрині з Баштанщини Алли Бондарєвої. В експозиції понад 80 робіт майстрині. Вони присвячені теплій осені на Миколаївщині. Здесь представлены как живописные картины, которые исполнены, выполнены в наивном стиле, это деревенский стиль. Также и декоративная роспись представлена. Это расписные дощечки, это тарелочки, шкатулочки, все то, что мы используем в быту. Експозиція робіт надзвичайно тепла і по-домашньому затишна. Алла Бондарєва свій творчий шлях розпочинала саме з живопису, а згодом керівник творчого об'єднання «Прибужжя» Валентина Кривцова надихнула талановиту жінку спробувати себе у техніці декоративного розпису.
девушка. И я так увлеклась, что я теперь, мне кажется, теперь у меня больше будет этих работ, чем живописи. Алла Бондарєва дуже любить свій край, свою маленьку батьківщину, Баштанщину. Саме її краса і безмежна любов надихають майстриню на творчість. Постійним помічником і надійним тилом є родина, і особливо онуки. Дівчата скрізь з бабусею і успадкували її талант. Виставка дуже здивувала своєю насиченістю саме такого осінньої пори. Я думаю, що всі це замітили. Вона така різнобарвна, різнокольорова. І це були і писанки, і художня творчість. І я хочу сказати, що на сьогодні, оскільки така ситуація в країні і багато майстрів ми втратили, вони дійсно виїхали з країни, то ці майстри, які є сьогодні у нас, вони продовжують нас дивувати і вони завжди в пошуках нових проєктів. Павло Москальов, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими, такою була середа 23 вересня поглядом журналістів телеканалу Миколаїв. Я з вами прощаюся, бажаю приємного вечора і аби день наступний приніс нам лише гарні новини. До побачення!